чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Під час засідання було розглянуто низку питань щодо забезпечення життєдіяльності міста. У рамках засідання ухвалено рішення, що стосувалося затвердження висновків опікунської ради, виплати допомоги на поховання, благоустрою та житлово-комунальної сфери міста. Затвердили і внесення змін до фінансового плану комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» на 2023 рік. Вони стосувались тарифів на послуги. Основні зміни – це збільшення тарифу на воду, вартість електроенергії та відображення вартості газу, які були заплановані в кампанії 2023 року. Змінили нарахування, тому що там тариф для населення був на 2023 рік 844, в зв'язку з військовим станом залишився тариф 2300, це тариф 2018 року, тому зменшилось нарахування і збільшилась собівартість, як сказав Євген Олександр. Члени засідання виконавчого комітету підтримали рішення про встановлення тарифу на теплову енергію для потреб населення та бюджетних установ для ТОВ «Сміла тепло 2017». Звернулося підприємство «Сміла тепло 2017» для затвердження тарифу. Попереднім рішенням виконавчого комітету у них тариф був для населення 2136 гривень 18 копійок і для бюджету 3457 гривень 73 копійки з ПДВ. У зв'язку з зміною форми оподаткування підприємство перейшло на єдиний податок 2%, просять їм змінити тариф. Тариф зменшується, не збільшується. По кожному з питань були прийняті відповідні рішення, які будуть оприлюднені на офіційному вебсайті Смілянської міської ради.